коли одна політична сила отримує всю владу в країні, в цьому є небезпека. І небезпека, в першу чергу, для цієї політичної сили. Бо вони автоматично стають під удар всієї опозиції. От всі будуть намагатися, це природа влади і політики, виграють ті, що критикує владу під час перебування в опозиції. От будуть всі в опозиції. Це означає, що критика влади з боку політичних сил, громадськості, журналістів, медіа і так далі, буде в рази більше, ніж до того. А це означає, що і більше уваги, це означає, що і більше ціна помилки. Хоча я, наприклад, вважаю, що суто по-людськи. Я симпатизую багатьом людям, які там йдуть. В «Слуги народу» і в «Голосі», і молодим людям. І я пам'ятаю, як ми пішли в 2014 році, як нас пинали в спину. Ми дійсно не знали чогось. Да? При всьому тому, що я дуже багато років працював в парламенті, я дійсно чогось не знав. І це нормально не знати. І я коли бачив, що мене пинають люди, які теж не знають, да, хтось заздрощів, хтось тому, що це дивувало так трошки. І я цього не буду робити. Ми будемо вказувати на помилки, якщо це будуть крадіжки, будемо жорстко критикувати. Але за незнання якийсь час треба їм дати можливість